Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я хочу розглянути дуже таку важливу і цікаву тему, як професійне вирощування розсади. З нами Надія Довженко, агроном з овочівництва. Надя, сьогодні ми з тобою домовилися поговорити про вирощування розсади, але саме про професійне вирощування розсади. Моє перше питання наступне. Підкажи, будь ласка, якщо господарство приймає рішення вирощувати розсаду, яку матеріально-технічну базу необхідно спочатку забезпечити? Насамперед, це люди. Люди, вода. Тому що не буде води, ми не виростемо овочі. Не буде людей, ми не зберемо. Тобто потрібно думати не те, як ми оціємо зараз там 100 тисяч перців, а як ми їх будемо садити, як ми їх будемо доглядати і як ми їх будемо збирати. Тобто ми не думаємо на зараз, ми думаємо на потім, на осінь, як ми будемо збирати цей перець, як ми будемо збирати цих 100 тисяч, це мало не багато, 2,5 гектари. Тобто йдемо спочатку від оберненого. Так, це обернена формула. Не можна сказати, що ми ще бистренько оціємося і все буде добре. Оціється добре, там 2 людини стали бистренько, посіяли і славно. Але так ні. У великих масштабах треба думати спочатку, як ти це будеш збирати, як ти це будеш доглядати, аж потім як сіяти. Ну, але якщо ще глобальніше, то і куди ми його потім продамо? Тобто ринок реалізації. Якщо вже так. Але тут ми на коні, Олечка. У нас є своя переробка, є своя заморозка. Один із самих новіших в Україні заводів під торговою маркою Тевіта продаються наші овочі та ягоди. Тому проблема із збутом, куди діти, і коли гаряча ціна і падають ціни, і ми не знали б, що робити, то в нас є завод, який з радістю приймає нашу продукцію, переробляє, і йде далі продукція на ринок. Я була на вашому заводі, дійсно дуже такий крутий завод. Окей, тоді повертаємося назад до нашої розсади. Забезпечили, подумали ми, куди реалізуємо, маємо людей і все ж таки плануємо запустити процес вирощування. Я бачу, зараз ти сидиш в теплиці, мабуть, Так. вона є також важливим елементом. Так, це, знаєш, як родильний зал, да, оце. Позаду мене це наскільки з такою любов'ю треба про цю розсаду говорити, наскільки треба любити і фанатіти. Позаду мене це розсада перцю. Починає виходити друга пара справжніх листочків. Має майже сформовану кореневу систему. Ось такий красива рослинка. Їй тут ще жити до 22 травня, не раніше. Тобто 50-55 днів в розсаді перець стоїть. Давай тоді поговоримо далі, як, власне, ми цю розсаду вирощуємо і як вона у тебе зараз уже в теплиці, так як ти кажеш, їй ще працювати рости 55 днів, але як вона потрапила в цю теплицю, як вона посадилася? Якщо можна, розкажи нам, будь ласка. У нас є класна машинка, яка заміняє нам велику кількість людей. Тому що людина за робочий день може там відсіяти максимум 40 касет. Це такий максимум, навіть не 40, менше. Це страшний максимум. А машинка 1025 касет за робочу зміну. А скільки? Це 96-ї касети. Помнож, матимемо скільки рослин. І матимемо за 100 тисяч. 98 400 – це за скільки годин? Скільки в неї робоча зміна? 8 годин, але поки налаштувалися, якісь є година обіду. 7 за 7 годин. Треба ж лінію прибрати, лінію треба повидувати, прибрати її, очистити її до наступного дня. Після того, як висіяли розсаду в касети,
Або давай ще зупинимося на одному. Торф. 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 Який Е, має бути торф? Які вимоги до торфу? Олечка, ми перепробували дуже багато марок. Я не хочу рекомендувати один чи інший. Ми зупинилися на своєму торфі, на той ж, який ми знайшли для себе. Зараз будемо тестувати на літній посадці капусти, будемо тестувати ще один торф. Я не хочу Я наголошувати на зараз не марку. про назви фільм, я зараз про структуру, про щільність, про вміст органіки. Я от про ці зараз характеристики. Дрібненький, з нейтральним pH. Прекрасний, ну, торф, який йде для розсади. Угу. Окей, хорошо. Посадили. Куди далі йдуть касети? Ми в цьому році тестували кімнату пророщування, і це крута штука. Є певні свої помилки, які ми отримали ці помилки, зробили роботу над помилками. І другий вихід з камери пророщування прекрасний. І ми зрозуміли, що так, це була наша помилка. А яка власне Помилка мета використання цієї камери пророщування? дружності сходів, одночасності і дружності сходів. А умови, які в цій камері? Що стимулює проростання цих рослин дружньо? Олечка, ти як лисичка до кожного питання. Важливо дати суть. Висока температура і висока вологість. Висока температура десь градусів до 27 в кімнаті пророщування. На кондиціонерах виставлено 27. І вологість, тому що коли не буде вистачати вологості, насінинка не зможе злізти, відійти від сім'ядолів. І як довго там стоїть розсада? До прикладу, розсада перцю на 6-7 день вже вона виїжджає. А томат Якщо посіяли? Томат це швидше. По-перше, він в умовах звичайної теплиці швидше проростає. Так же ж само і в кімнаті пророщування. Це 4-5 день. А капусту будете сіяти і ще теж побачите, скільки там вона просіяти? Ні, ми будемо її сіяти на літній посів, на літній оборот, але без кімнати пророщування. Для капусти не потрібна така температура. Тобто, коли ми будемо сіяти в травні місяці літній посів капусти, в нас вже будуть на вулиці такі умови, і в теплицях такі умови, що нам уже камери пророщування на той час не потрібно. Нам потрібно буде встигнути відрегулювати середовище саме в теплиці, щоб касета не пересохла, щоб не позапікалося, тому що сонце буде пекти, і в теплиці температура дуже високо піднімається. Окей, дякую. А потім розсада переміщається в теплицю, так? Камери пророщування? Да, да. Так. І які умови ми маємо їй забезпечити в теплиці? Температурний режим днем і вночі він має відрізнятися, тому що рослина, як і людина, має відпочивати. Тому в день це в районі 22 градусів, а ніч це мінімум 15 градусів. Тобто їй цього достатньо, щоб вона росла і розвивалася. Дивися, на сьогоднішній день ми з тобою говоримо 15 квітня, ну це весна, там надзвичайно великої сонячної активності немає, відповідно питання якогось затінення, мабуть, не стоїть. А якщо ми так, як зараз, стоїть уже і зараз. Уже і зараз. Сьогодні от за мною є сітки затінювальні, так? Вже сьогодні їх розкочували, тому що температуру не можна було збити нічим. Зараз ми з тобою записуємося, в мене показує в Умані 17, в тебе, я так думаю, в шполі плюс-мінус так само. І цієї температури навколишнього середовища було достатньо, щоб аж така висока була температура. Олечка, але ж ми з тобою записуємо відео 16:30. Це вже сонячна активність, пік сонячної активності вже пройшов. І навіть коли зараз я сиджу
і мені добре, то на градуснику насправді десь 20 градусів вже зараз. Тобто зараз почнуть робітники почнуть закривати фронтони. Ми бачимо, що відкрито. І вулкани працюють цілий день працюють, вони ганяють повітря. Скільки днів розсада простоїть в теплиці? Перець 55-60 днів. 60 навіть це й багато. 50-55 днів цього достатньо, щоб виростити славну рослину, щоб не старіла коренева система, тому що ми завжди дивимося на вегетативку зверху, так? Але коли ми піднімаємо рослинку і бачимо, що от їй ще не так-то багато, треба закрутити корінчики у касеті, не всі звертають на це увагу. Але коли коренева система старіє, їй важче приживатися на новому місці, тобто в полі. Томат 25-30 днів цього теж достатньо. В нього є теж здатність переростати. Я зараз вам покажу сходи томатів. Вони ще тільки почали сходити. Зовсім дрібненькі, зовсім маленькі. Це кожного разу ніби щось нове. Нове життя комусь даєш. От. Олічка, видно? Да, видно. Скажи, будь ласка, посадили розсаду, принесли її в теплицю, потім будемо ростити протягом цього всього періоду вирощування розсади. Ви використовуєте щось із добрив, ви використовуєте щось із засобів захисту. Я зараз не про марки, хочу просто акцентувати про те, що необхідно рослині. На що ми маємо звернути увагу і чим її підсилити, скажімо так. Олечка, завжди рослина, як і людина, хоче їсти. Того субстрату, який є в маленькій касетці, в маленькій ячейці, його достатньо, щоб рослина харчувалася до першої пари справжніх листків. Далі потрібно їй давати, всі аграрії знають, так, що фосфор, калій і менше азоту, щоб її не гнати догори. Так ми і робимо. А які можуть спіткати проблеми в контексті хвороб? Кореневі, більше переливи, недоливи, фузаріози, кореневі гнилі. Все це має бути тут. Краще немає, не так. Краще б його не було тут. Але воно може бути. Але воно може бути тут, так. Надя, скажи, будь ласка, з приводу розміру касет. У кожного свій розмір. Але я люблю, коли рослина має гарний здоровий вигляд, не жовта, не потягнута. Тобто є більша частина аграріїв, буде мене критикувати, тому що томат сіяти в 96-й – це дорого багато. Можливо і так. Але на виході я маю гарну рослину з розвиненою кореневою системою. І якщо завтра буде возвратний заморозок, який декілька років поспіль спостерігається на теренах України і Черкаської області в цілому, то 160-та касета буде плакати, рослини будуть плакати в цій касеті, а в 96-й касеті ще якихось декілька днів перестрибаємо ці приморозки і вийдемо в поле з гарними рослинами. Тому перець 96-та касета і томат – це 96-та касета. Тобто, що не говорив. Капуста, їй вистачає 20-25 днів для того, щоб сформувати рослину і кореневу систему і заплести ячейку. І вже вона готова до поля. Тобто це 160-та. Це теж більша частина аграріїв буде мене критикувати, тому що це велика касета.
Мгм. А дивися, ми з тобою зараз говоримо про капусту, яку саме, тому що ви різні капусти вирощуєте. Цвітна і брокколі. Про цвітну і брокколі. Окей. Ще один дуже важливий етап у вирощуванні розсади – це її закалювання. Що ти можеш нам за це сказати? Як ви готуєте розсаду до виходу в поле? Закалювання розсади, так, це один із таких, знаєш, важливих етапів, тому що коли вона не закалена, ти її бистренько в поле висадив, а вона тільки клац і лягла. Бо сонечко її добре поцілувало, і її від тих поцілунків далеко не добре. Тому ми її піднімаємо, стіни в теплицях, провітрюємо. Те ж саме з затіняйками граємося. Раніше скручуємо затіняйки, так як сьогодні, дивися, ще сонячно, але регулюємо саме затіняйками. Тобто, щоб її сонечко полили вранці, так, водичка, коли попадає на листочок, ми стараємося бистренько закрити листя, щоб не було опіків сонячних, саме лінза не зробила сонячний опік. Тому що зараз, коли рослинки отакі маленькі, ще видно навіть касету. А пройде ще тиждень, другий, і касету не буде видно взагалі. Тобто це буде повністю зелений ковер. Просто зелений килим буде стояти, і його не буде видно взагалі. І коли на листя попадає капля води, робиться лінза. Тим самим робимо опік на листку. А тим подальше це хвороби, лікування хвороб. Навіщо вони нам потрібні? І Ми втрата раніше... врожайності. Так. Кінцевої Кожна хвороба – це мінус певний відсоток врожайності. Мінус одна причина, мінус початку плодоношення. Тобто є свої плюси і мінуси. А як Надя далі висаджує свою розсаду, ми побачимо в одному з наступних відео, оскільки у нас є певна домовленість зробити такий цикл про те, як вирощується або томат, або перець. Тому на сьогодні, Надя, я тобі дуже дякую, що ти приєдналася, що ти показала нам, як то є реально в виробництві. І я з тобою прощаюся. І ще раз дуже і дуже тобі дякую. Ну, а ви, шановні глядачі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі.